Ви коли-небудь замислювалися, чому найпалкіші патріоти України після буквально однієї лише ночі на Володимирській виходили абсолютно іншими людьми? Вони не просто мовчали, вони почали зрікатися друзів, вихваляти систему і, що найстрашніше, відмовлятися від власної мови та своєї власної ідентичності. Це не була якась звичайнісінька слабкість, це був результат роботи лінгвістичної м'ясорубки КДБ. Спеціальні психологічні техніки, які зламували код людини буквально за лічені години. Сьогодні ми зробимо те, чого досі бояться архіваріуси спецслужб. Ми буквально проведемо розтин методів вербування української еліти. Я покажу вам документи, які доводять, мова була не просто засобом спілкування, а головним інструментом лінгвоциду та ментального поневолення. Ви на каналі Контури Історії готові побачити, як насправді перепрошивали наш народ? Тоді погнали! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Коли ми говоримо про репресії, ми зазвичай уявляємо собі сокиру, грубу силу, яка просто відтинає голову. Але у 5-го управління КДБ було зовсім інший підхід. Вони працювали не як кати, а як хірурги. Їхньою метою було не вбити ваше тіло, а повністю замінити вашу особистість. В архівах спецслужб це часто проходило під цинічною назвою, так би мовити, профілактика або перевиховання. Але ми з вами назвемо це справжнім ім'ям система м'ясорубка. Чому кулі було замало? Бо мертвий поет стає символом, він стає мучеником. Мертвий вчений стає просто легендою. А зламана людина, яка публічно кається у своїх, так би мовити, націоналістичних гріхах, це найкраща зброя системи для деморалізації цілої нашої нації. Система м'ясорубка була розроблена так, щоб ви самі, буквально власноруч, знищили все, у що ви до цього вірили. Ви запитаєте, невже не можна було просто чинити, цьому всьому, власне кажучи, опір? Але м'ясорубка працювала не з логікою, а буквально з вашими інстинктами. Слідчі КДБ проходили спеціальні курси прикладної психології. Їх вчили знаходити вашу, так би мовити, тріщину, тобто вашу якусь слабку сторону, за яку би можна було вхопитися і таким чином вас змусити співпрацювати з КДБ. Для одного це могла бути його родина, для іншого – можливість видавати книги, для третього – панічний страх перед своєю невідомістю. Подивіться на ці обличчя. Ці люди титанічного таланту, буквально еліта нашої нації. Але зверніть увагу на їхні очі. Після зустрічі із кураторами. У них є буквально порожнеча. КДБ не просто вербувало агентів. Вони створювали гібридних українців, тих, хто продовжує говорити українською мовою, але думає виключно категоріями імперії. Це була війна за те, що знаходиться всередині вашої голови. Кожен ваш крок, кожне слово рідною мовою фіксувалося і використовувалося як інструмент тиску на вас. КДБ створювало умови, де зрада виглядала як єдиний спосіб зберегти своє життя. Але ціна була страшною – повна втрата власного «я». Сьогодні ми розберемо 3 конкретні етапи цієї перепрошивки. І перший з них починався в повній темряві. Ви на каналі Контури Історії. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Якщо ви ще досі не підписані на цей канал, зробіть це буквально просто зараз. Також поставте вподобайку даному відео. Хто має можливість, хто має бажання підтримати розвиток каналу мене, зокрема як автора, можете ставати спонсором через YouTube. Під відео є біла кнопочка «Спонсорувати», можете її натиснути, від 30 гривень на місяць ви стаєте співавтором кожного відео, кожного випуску, який виходить на каналі. Також тут у вас на екрані і також в описі буде продубльовано, є реквізити для одноразових донатів Монобанка, Приват. Всім величезна, просто глибинна подяка за підтримку. Ось, бо справді воно зараз є важливо. А ми з вами переходимо до першого етапу м'ясорубки, який розпочинався буквально ще до того, як вам ставили перше запитання. Його мета – повністю розмити вашу реальність. КДБ називало це підготовкою об'єкта. Об'єктом були, на жаль,
українська еліта, українці. Вас виривали зі звичного життя раптово, зазвичай о 2-й або 3-й годині ночі. Вам стукіт в ваші двері вашої квартири, ну і відповідності на порозі стояло КДБ. Чому саме тоді, чому саме вночі? Бо це час найглибшого сну, коли психіка людини буквально найбільш вразлива і позбавлена захисних механізмів. Вас привозили в камеру, де ніколи не вимикали світло. Яскрава лампа потужністю в 200 ватів світила прямо в очі вам цілодобово. Ви миттєво втрачали відчуття часу. Ранок зараз чи зараз вечір? Взагалі не зрозуміло. Понеділок чи п'ятниця, який взагалі зараз день тижня. За 2-3 дні такої дезорієнтації мозок починає буквально плаватися. Це науково обґрунтований метод позбавлення сенсорної опори. Людина стає схожою на радіоприймач, який втратив хвилю. Він буквально лише шипить і готовий прийняти будь-який сигнал, який йому нав'яжуть ззовні. А тепер уявіть, ви український інтелігент. Ваша мова – це ваш дім, це ваш кордон, ваша головна броня. Але в камері та на допитах ця броня стала вашою найбільшою слабкістю. Слідчі використовували метод мовної ізоляції. Всі звернення, всі команди буквально виключно тільки російською. Від вас вимагали, щоб і ви відповідали виключно російською. Якщо ви продовжували триматися української мови, вони не завжди били. Вони діяли набагато тоньше. Вони просто не розуміли вас. Слідчий міг годинами дивитися на вас порожніми очима і перепитувати, що, повторите на нормальному чоловіческому язикі. Це не просто хамство. Це системне навіювання того, що ваша мова неповноцінна, що ваша мова не функціональна в цьому серйозному світі. Вас змушували відчувати себе іноземцем у власній країні, злочинцем лише тому, що ви говорите так, як вас вчила ваша мати. Далі вмикався конвейер. Це серія допитів, які тривали по 15, 20, іноді й 30 годин поспіль. Слідчі змінювалися кожні 3 години. Вони були свіжі, ситі, впевнені собі, а ви там були виключно одні. Без сну, без нормальної їжі, під постійним психологічним тиском. У КДБ були спеціальні інструкції, як використовувати фізичну виснаженість для зламу волі. Коли людина не спить понад 48 годин, у неї починаються галюцинації. Межа між правдою та вигадкою слідчого просто абсолютно зникає. У цей момент вам підсовували перші папери. Просто підпишіть, що ви читали цю книгу. Це ж правда, ви ж її, справді читали. Підпишіть і підете вже нарешті спати. Ваш виснажений мозок починає просто сприймати сон як єдину цінність у всьому всесвіті. І саме тут багато хто робив свій перший крок у прірву. Але був ще один нюанс, про який мовчать підручники з історії. КДБ свідомо провокувало у в'язнів так звану мовну деградацію. Коли вас позбавляють можливості чути рідну мову, ваш словниковий запас починає стискатися до примітивних конструкцій. Ви стаєте просто недорікувати. Це робилося для того, щоб на майбутніх публічних судах ви виглядали жалюгідно. Система хотіла, щоб ви самі повірили, ваша мова – це мова минулого, яка не здатна захистити вас у теперішньому. Це було методичне стирання вашої культурної гідності. Додайте до цього шумову обробку. У коридорах вмикали записи кроків або монотонний гул. В деяких камерах цілодобово транслювали радянські пісні чи промови вождів. Ви не могли побудувати жодної власної думки. Чужі слова, чужа мова заповнювали ваш простір, витісняючи вашу особистість. До кінця першого тижня такої ізоляції людина була готова на все, аби цей тиск просто припинився. І саме тоді, коли ви ставали абсолютно м'яким матеріалом, на сцену виходив добрий слідчий. Етап номер 2 – гра в порятунок. Про те, як через фальшиву турботу КДБ виймало з людей душу, ми поговоримо просто буквально зараз. Після тижня безсоння, яскравих ламп і криків у коридорах, двері вашої камери відчиняються. Вас ведуть не в холодний кабінет, а в затишне приміщення. На столі гарячий чай, печиво, можливо навіть сигарети. І за столом сидить не той монстр, що кричав на вас учора, а інтелігентна людина в цивільному.
Він усміхається і каже: вибачте за моїх колег, вони солдати, вони не розуміють тонкої душі поета. Давайте просто з вами поговоримо. Як ви взагалі себе почуваєте? Як здоров'я – це початок гри в порятунок. КДБ знало, коли людина доведена до відчаю, будь-який прояв людяності сприймається як просто божественне спасіння. І в цей момент ви підсвідомо починаєте довіряти своєму власному катові. Слідчий починає розмову про українську культуру. Він може навіть процитувати ваші вірші або згадати вашу наукову працю. Він демонструє, що він свій. І тут звучить головна теза. Ми ж з вами обоє хочемо, щоб українська культура розвивалася. Але ви обрали просто неправильний шлях. Давайте знайдемо з вами компроміс. І саме тут з'являється мовний шантаж. Це була найтонша операція КДБ. Вам не кажуть, станьте зрадником. Вам кажуть, ви ж хочете, щоб ваша нова збірка поезій вийшла друку. Ми можемо це владнати. Тираж у 10 тисяч примірників українською мовою. Хіба це не те, заради чого ви живете? Але є невеличка, і така просто малесенька умова. Одна єдина дрібниця. У передмові ви маєте написати кілька речень про дружбу народів. Або про те, як розквітає українська культура під сонцем соціалізму. Це виглядало як просто якийсь такий, невинний обман. Здавалося б, якась справді дрібниця. Ви віддаєте кілька формальних речень, а натомість рятуєте свої справжні твори для народу. Але це була пастка. КДБ розуміло, щойно ви погодились на цей маленький компроміс, ви буквально вже на гачку. Ви припустилися думки, що мова може бути об'єктом торгу. Ви зробили перший крок до того, щоб ваш голос став частиною їхньої пропаганди. Слідчий м'яко буквально просто вас підштовхував. Ми ж не просимо вас бути доносчиком. Просто будьте нашим консультантом. Допоможіть нам розібратися, хто з ваших колег справді хоче добра Україні, а хто є простим звичайнісіньким провокатором. Це гра в консультації була смертельною. Слідчий міг показати вам теку з доносами. На вас же ж. Причому ці доноси часто були фальшивками, вигаданими в сусідньому кабінеті. Але в стані психологічного виснаження ви вірите абсолютно все. Ви бачите знайомий почерк, бачите інтимні деталі, які знав тільки ваш друг. І світ навколо вас просто руйнується. Ви відчуваєте себе зрадженим усіма. І єдина людина, яка залишається поруч, яка розуміє і співчуває, це ваш слідчий. Він каже: бачите, ваші друзі вже давно з нами співпрацюють. Вони вас здали. Лише ми можемо вас захистити від їхньої підлості. Це був момент, коли людина втрачала координати власного сумління. Слідчий міг сказати: ви не зраджуєте Україну, ви просто допомагаєте нам очистити її від радикалів, які заважають нам побудувати справжній соціалістичний рай. І ви чіплялися за цю ілюзію, ви переконували себе, що ваші звіти про колег – це лише експертні оцінки. Але КДБ знало, щойно ви написали перше прізвище, ви стали співучасником. Тепер ви були пов'язані зі слідчим не просто протоколом, а спільною таємницею, спільним гріхом. Тепер ви боялися викриття системою так само сильно, як раніше боялися її тортур. До кінця цього етапу людина вже не просто підписувала папери, вона починала відчувати вдячність до свого куратора. Це те, що ми сьогодні називаємо стокгольмським синдромом. Але в масштабах цілої нації. Ви виходили з цього кабінету з обіцянкою видання книги, але з каменем на душі. Ви думали, що перехитрили систему, але насправді система вже почала перетравлювати вас. Ви стали частиною фейкової реальності, де українське слово служило імперським інтересам. І тепер, коли ваша воля була зламана, наступав фінальний етап створення фейкової реальності про те, як КДБ використовувало зламаних геніїв для знищення залишків національного духу, ми поговоримо просто зараз далі. Фінальний етап системи – м'ясорубка. Це не про підвали КДБ. Це про те, що відбувалося після того, як двері в'язниці відчинялися. Людина виходила на волю, але ця воля була просто ілюзорною. Вона вже не належала собі. Тепер вона ставала частиною гігантської декорації, яку радянська влада називала «щасливою радянською Україною».
КДБ вимагало від зламаних інтелектуалів публічного підтвердження їхнього перевиховання. Це були покаянні листи в газетах, виступи на з'їздах письменників, інтерв'ю для закордонної преси. Мета була простою – показати світу, що українська культура не просто жива, вона палко любить партію. Ви ставали вітриною, вам давали квартири, премії, почесні звання, але за кожну таку, так би мовити, милість ви мали платити своєю мовою. Ваші твори тепер мали бути не про біль народу, а про радість праці. Ви мали використовувати українське слово, щоб оспівувати систему, яка буквально щойно випалила вашу душу. Це і була фейкова реальність, українська за формою, але абсолютно радянська за змістом. Але найстрашнішим інструментом цього етапу була ізоляція через привілеї. Вас відділяли від вашого народу золотою кліткою. Коли звичайна людина бачила відомого поета чи, допустимо, вченого, який вихваляє владу, вона відчувала не просто розчарування. Вона відчувала тотальну безнадію. М'ясорубка досягла своєї мети. Вона вбивала віру в саму можливість опору. Якщо вже такі титани здалися, то що можу я, проста звичайнісінька людина? КДБ використовувало ваш авторитет, щоб переконати націю, боротьба закінчена, ідентичність змінена, а майбутнє тільки в союзі з Москвою. Кожне ваше слово тепер проходило через фільтр куратора. Ви жили в постійному страху, що одна неправильна інтонація, одна щира метафора поверне вас у ту саму камеру з яскравою лампою. Це була хронічна травма, яка передавалася через тексти і виступи наступним поколінням. Система створювала культуру подвійного дна, де за українським словом завжди ховався страх перед імперським оком. Саме так народжувався той самий генетичний страх, про який ми часто говоримо сьогодні, коли ціле покоління творців змушено було фільтрувати кожне слово. Ця звичка мовчати про головне передавалася далі. Система не просто ламала волю однієї людини, вона програмувала ціле суспільство на самоцензуру. Це була найпідступніша перемога КДБ – зробити так, щоб українці самі почали боятися своєї інакшості. Самі почали обтинати собі крила ще до того, як прийде слідчий. Ми жили в режимі постійного очікування удару, навіть коли навколо грала весела музика і пахло квітами на офіційних парадах. Подивіться на результати. Це виглядало яскраво. Віночки, вишиванки, пісні. Але це була мертва культура. Це був карнавал, організований чекістами. Система м'ясорубка не просто ламала людей. Вона створювала ілюзію того, що українцям нічого не загрожує. Вони просто є слухняними. Вона привчала нас до того, що рідна мова – це лише атрибут для свята, а не інструмент для мислення чи боротьби. Ми досі відчуваємо наслідки цієї операції. Цей страх бути занадто українським, ця звичка озиратися на старшого брата – це все відлуння тих самих допитів і тих самих добрих слідчих. Система хотіла перетворити нас на націю без обличчя, яка співає чужі пісні своєю мовою. Але вони помилилися в одному. Вони могли зламати сотні митців, але вони не змогли стерилізувати саму пам'ять народу. І сьогодні, розбираючи ці методи, ми робимо найважливіше – ми руйнуємо цю фейкову реальність. Ми повертаємо собі право на власні сенси. Ми звикли думати, що м'ясорубка КДБ залишалася в пожовклих протоколах 70-х років. Але трагедія в тому, що методи психологічного зламу не зникають разом із державами, які їх створили. Вони мутують, вони стають частиною соціальних звичок, переходять від батьків до дітей і як дивний, незрозумілий спадок. Звичка не висовуватися, страх говорити правду в очі, підсвідоме бажання підлаштуватися під, так би мовити, сильнішого. Сьогодні ми бачимо, як ті самі механізми – дезорієнтація, мовний шантаж і створення фейкової реальності використовуються вже в цифровому масштабі. Нас намагаються переконати, що правда не існує, що мова не має значення, а культура – це просто розвага. Це та сама м'ясорубка, тільки замість лампи в 200 ватів у нас перед очима екрани наших смартфонів, які так само цілодобово бомбардують нас суперечливими сигналами, намагаючись позбавити сенсорної опори.
Чому нам важливо про це знати саме сьогодні, саме зараз? Бо м'ясорубка працює лише доти, доки вона залишається таємницею. Доки ви не розумієте, що ваша невпевненість, що ваше бажання перейти на мову агресора в певних ситуаціях – це не ваш особистий вибір, а результат роботи системи, яка обкатувалася на ваших дідах. Злам ідентичності починається з дрібних компромісів. КДБ не просило стати катом відразу. Вони просили просто підписати передмову. Сьогодні система просить нас просто не звертати уваги, просто бути поза політикою. Історія вчить, кожен такий крок – це крок у той самий затишний кабінет доброго слідчого, де є чай і печиво, і ви віддаєте частину своєї свободи в цьому теплому кабінеті. Ми маємо навчитися впізнавати ці маніпуляції. Маємо зрозуміти, що наша мова – це не просто засіб спілкування. Це наша система навігації. Коли ми її втрачаємо, ми стаємо ідеальним об'єктом для дезорієнтації. Але є і добра новина. Вихід із м'ясорубки існує, і він починається з чесності перед самим собою. Коли ми називаємо речі своїми іменами, окупацією, зраду зрадою, а маніпуляцією, система починає давати збої. Коли ми повертаємо собі мову не як декорацію, а як живу дієву силу, ми стаємо неїстівними для цієї машини. Зламані генії минулого залишили нам свої твори, але вони також залишили нам свої помилки як застереження для нас. Вони заплатили страшну ціну, щоб ми сьогодні могли дивитися на ці схеми збоку, а не зсередини камери. Наше завдання не просто пам'ятати їхні імена, а вичистити залишки цієї системи зі своєї свідомості. Витравити той самий генетичний страх, який змушував нас бути зручними. КДБ хотіло, щоб ми були нацією з випаленою пам'яттю. Але ми тут, ми пам'ятаємо, ми аналізуємо і ми більше не боїмося. Кожен ваш коментар, кожна розповідь про історію вашої родини, кожен перехід на українську – це удар по старій і ржавій, але все ще небезпечній машині. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Підписуйтесь на контури історії, щоб розуміти механіку минулого заради вільного майбутнього. Пишіть у коментарях, чи відчували ви на собі відлуння цієї м'ясорубки. Ми маємо про це говорити, бо тільки світло правди здатне назавжди вимкнути ту лампу в камері допитів. Підписуйтесь на канал, долучайтеся до фінансової підтримки каналу, мене як автора, ставайте спонсорами через YouTube. Можна здійснити одноразові донати на Монобанку Приват. Бережіть себе, до зустрічі і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.